Доброго дня! Ми готові розповісти про події понеділка, 16 липня, які стали нам відомі на 17-ту годину. В студії ведуча Світлана Поробок. Хмельничанину, якого підозрюють у вбивстві таксиста, загрожує 15 років за ґратами або ж довічне ув'язнення. Зараз чоловік перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Клопотання про обрання йому міри запобіжного заходу до Хмельницького міськрайонного суду поки не надійшло, повідомила прес-секретар суду Алла Плінська. За словами прес-секретаря обласної поліції Інни Глегес, 7 липня таксиста вважали зниклим безвісти. Його тіло знайшли в лісосмузі біля села Малашівці Хмельницького району. За версією слідства, таксиста вбили двома пострілами в голову. Працівники поліції затримали підозрюваного у вбивстві водія таксі. Це молодий чоловік, 30 років, мешканець міста Хмельницького, який ніде не працював, раніше до кримінальної відповідальності не притягувався. Чоловік мав декілька кредитних зобов'язань і не мав змоги погасити заборгованості по кредитах, тому вирішив вчинити злочин. Викликав його під приводом того, що потрібно забрати його родичку з грибами з лісу. І вже на місці, в лісі, він вчинив вбивство. Після цього заволодів автомобілем, який мав намір потім продати. Наразі чоловік оголошено про підозру. У вчиненні злочину передбачено частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Це навмисне вбивство. Секретар Хмельницької міської ради Михайло Кривак програв апеляцію. Його скаргу суд не задовольнив. Відповідну постанову сьогодні озвучив суддя апеляційного суду Хмельницької області Інна Вітюк. Сам Михайло Кривак на засідання не прийшов. Нагадаю, чиновник оскаржував постанову суду першої інстанції. 19 березня Хмельницький міськрайонний суд визнав його винним у керуванні автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Подробиці в сюжеті Дарини Денисенко. 9 ранку. Апеляційний суд Хмельницької області. У судовій залі ані Михайла Кривака, ані його адвоката Олега Савінського. Попри їхню відсутність, суддя Інна Вітюк оголошує постанову в апеляційній скарзі чиновника. Постанову Хмельницького міськрайонного суду від 19 березня 2018 року щодо Кривака Михайла Михайловича залишити без зміни, а його апеляційну скаргу – без задоволення. Постанова набирає законної сили негайно, після її винесення є остаточною, оскарженню не підлягає. Про те, що його апеляційну скаргу не задовольнили, Михайло Кривак дізнався з мережі інтернет. Посадовець каже, сподівався, що рішення буде на його користь. Сподівався, інакше не було б смислу подавати скаргу. На жаль, мої аргументи не було враховано, доведеться прийняти так, як є. Як законослухняний громадянин, я мушу виконати рішення суду. Я його виконаю обов'язково. Секретаря Хмельницької міської ради Михайла Кривака затримали у ніч проти 16 січня. Тоді він повертався із сімейного святкування. Мене зупинили без будь-якої причини. Машин було багато, поїхали саме за мною. Таке враження, що ось чекали мене. Поїхали, зупинили буквально там метрів за 100 від того місця, де я вирушив. Я не вважаю, що я був в нетверезому стані. Драгер зафіксував 0,58% вмісту алкоголю у крові Михайла Кривака, при допустимій нормі 0,2%. Розглянувши висновки експертизи, допитавши свідків, а також переглянувши відео, надане патрульними, суд першої інстанції 19 березня визнав Михайла Кривака винним у водінні у нетверезому стані. Кривака Михайла Михайловича визнати винним у вчиненні правопорушення, передбаченої частиною 1 статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення, та докласти на нього адміністративне стягнення у виді штрафу в сумі 10 200 гривень з позбавлення права керування транспортними засобами на строк 1 рік. Таким рішенням Михайло Кривак залишився незадоволений, тож в зазначений законом термін подав апеляційну скаргу. В ній Михайло Кривак зазначив, що у поліцейських підстав для зупинки його автівки не було. У судовому засіданні посадовець ще раз пояснив, що відбулось у ніч проти 16 січня. Мені запропонували пройти огляд на газоаналізаторі. Я сказав, що я не відмовляюся від проходження, але хотів би зробити це в спеціалізованому закладі. Після того вони мене доставили на Сицінського, власний наркологічний диспансер, де я пройшов різні маніпуляції, які лікар мені вказував. Адвокат Михайла Кривака Олег Савінський вважає, докази, які містяться у матеріалах справи, не повністю свідчать про наявність у діях його підзахисного вини. Останнє судове засідання, під час якого, за результатами якого проводилася, виносилася постанова, було проведено за відсутності
особа, яка притягується до адмінвідповідальності. Моїм підзахисним було подано клопотання про відкладення розгляду справи. Таке ж саме клопотання надійшло від його попереднього захисника. В зв'язку з тим, що останній перебував в іншому судовому засіданні і не мав змоги прибути в суд. Суддя апеляційного суду Хмельницької області Інна Вітюк зазначила, Михайло Кривак мав достатньо часу, аби довести свою невинуватість. Тому суд залишив постанову Хмельницького міськрайонного суду без змін. Також Михайло Кривак підтвердив, що отримав догану від міського голови за користування службовим авто у власних цілях. Дарина Денисенко, Володимир Паламар, Юрій Чорний. Новини Поділля-Центр. Галявину «Байок» відкрили в Чорному острові. У місцевому парку встановили композицію «Щука». Це одна з героїнь байки Леоніда Глібова – «Лебідь, щука і рак». Її автор – подільський скульптор Володимир Журбіцький. Відкрили композицію у суботу під час фестивалю «Чорноострівський ярмарок». І зараз ви бачите, що саме отак виглядає ця композиція «Щука». Скульптура дерев'яна, виготовлена з кількох порід, зокрема з грабу та липи. Поки що на галявині вона одна. Тут 3,5 роки працював Леонід Глібов, знаменитий наш український байкар, який написав, власне, в Чорномострові 74 байки, 2 пісні і 4 п'єси. І є така задумка, і вона сьогодні вже втілилася, ми відкрили галявину «Байок». Власне, у цьому парку в нас кожним роком будуть добуватися все інші скульптури «Байок» Глібова. А, власне, сьогодні ми відкрили таку композицію «Щука», знаменита байка, її знають всі абсолютно. І, власне, автором є скульптури Володимир Журбіцький, знаменитий наш подільський скульптор. І я думаю, що з часом ця місцина, цей парк буде цікавим тим, що дітки будуть прибігати і дорослі будуть прибігати, фотографуватися, знайомитися з тими байками Глібова, які він, власне, написав на Чорному острові. 1600 кілометрів зеленими шляхами Європи подолає веломандрівник з Хмельницького Сергій Толстіхін. Разом із колегою Юлією Мазур на двоколісному відвідують Польщу, Литву та Білорусь. Це 6-та за рахунком велопоїздка для Сергія Толстіхіна. Мандрівники розпочнуть подорож 24 липня. В мандрівці двоколісним Сергій та Юлія планують дізнатися більше про зелений туризм європейських країн. Ми хочемо навчити людей, як створювати зелені садиби. Ми хочемо навчити людей в Хмельницькій області, як розвивати зелені маршрути, пропонувати цікаві послуги людям. Тому ми, власне кажучи, виїжджаємо всю поїздку, щоб зібрати цей досвід, подивитися в 3 країнах, як це відбувається. Вирішили на своїй шкурі, як так би мовити, відвідати зелені садиби Польщі, Литви, Білорусі, проїхатись зеленими стежками, подивитися, як виглядає туристична інфраструктура в цих країнах. Стартуємо з польського Перемишля. Фініш ми ще не знаємо, де буде. Або відразу до Хмельницького, або повернемось до Перемишля, з Перемишля потягом вернемось. Майстер спорту міжнародного класу з Хмельницького Інна Грищун на чемпіонаті України з веслування в Дніпрі здобула 2 нагороди – золоту за перше місце в заїзді на 1000 метрів у байдарці-одиночці та срібну у складі екіпажу байдарки двійки на дистанції 500 метрів у парі з одеситкою Анастасією Тодоровою, повідомляє наставник спортсменки, заслужений тренер України з Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради Аркадій Майстер. Вихованець тренера Віктора Флерчука Богдан Козлов став бронзовим призером чемпіонату України з веслування в складі екіпажу каної четвірки на дистанції 200 метрів. Змагання були відбірковими на участь у чемпіонаті світу. 17-річні спортсмени з авіамодельного гуртка Хмельницького обласного палацу творчості дітей та юнацтва Андрій Мировіцький та Володимир Гереш розпочали змагання на чемпіонаті світу у Франції, повідомляє їхній наставник, керівник гуртка Геннадій Соколов. Пілот Мировіцький і механік Гереш у першому з 4 турів змагань посіли 2-е місце. Попереду суперники з Російської Федерації. Хмельничани змагалися в класі кордових моделей літаків F2C, тобто командних перегонах, де 3 екіпажі учасників запускають та керують своїми моделями. Літаки мали подолати 100 кіл, а це 10 кілометрів повітряної дистанції. Керує моделлю пілот, механік дбає про технічний бік, справність літака та дозаправка пальним. Зараз ми показуємо, як відбуваються такі змагання тімрейсер в Україні серед школярів. А від наших учасників чекаємо повідомлень із Франції та відео. Сьогодні хмельничани мають 2-й тур чемпіонату світу. Він розпочався 20 хвилин тому.
Завтра в місті Сегет в Угорщині стартує клубний чемпіонат світу з веслування на човнах «Дракон». Як виглядає такий човен, ви зможете зараз побачити на екрані. Голова Федерації каної Хмельницької області Віктор Флирчук, який зараз перебуває в Угорщині, повідомив, у цьогорічних змаганнях бере участь рекордна кількість спортсменів – близько 6 тисяч. Від Хмельницької області на перегони драконів вирушили 4 веслувальники – Сергій Солтик, Микола Кушта, Руслан Шевцов та сам Віктор Флирчук. Змагання триватимуть від завтра і до 22 липня. На цьому наш випуск завершено. Більше новин о 19-й годині. Тоді й зустрінемось.